Факультет журналістики Одеської юракадемії продовжує збирати кошти на лікування студентки Марії Левицької. Дівчина тривалий час перебуває на реабілітаційному лікуванні зі складним діагнозом арахномієліт. У День захисту дітей у парку Перемоги під час проєкту «Голос жінки має силу» відбувся фотомузично-літературний конкурс «Моменто». Для дітей працювали аніматори, а також одеські студенти взяли участь у флешмобі та акції «Мирний квартал», що охопило 8 міст України. Маша Левицкая – это наша отличница, студентка магистратуры международная журналистика, которая уже несколько месяцев лежит, к сожалению, парализована в больнице и проходит уже несколько ряд реабилитационных лечебных циклов. Она очень борется за то, чтобы, на самом деле, она мне сказала ее последняя мечта: я хочу танцевать на выпускном вечере. Я с ней переписываюсь практически каждый день, я вижу, как эта девочка все усилия прикладывает, чтобы встать снова на ноги и быть в нашем коллективе, поскольку Маша – это студентка, которую знают все. Это человек с первого курса, помогала всем людям, которая делилась всем, чем она может, да, и работала волонтером, работала с онкобольными детками. Проект «Голос жінки має силу» реалізується третій рік поспіль. До заходу долучилися Закарпатська, Запорізька, Дніпропетровська, Київська, Миколаївська, Одеська, Сумська та Чернігівська області. На асфальті діти писали слово «мир» і фрази «мир в Україні». Діти хочуть миру та люблю Україну. Одночасно на локації відбулись арт-виставки, творчі майстер-класи, активності для залучення дитячої та дорослої аудиторії. Через блогерство, через добрые акции мы пытаемся донести, что мир, он не где-то там на Донбассе, он на самом деле в нашем доме. И в рамках этого проекта 1 июня у нас есть проект «Мирный квартал», где мы собираем в 8 регионах деток, в каждом из 8 регионов, в одно и то же время в 12. Они рисуют слово «мир», мы раздаем подарочки, и в какой-то момент мы все вместе будем кричать «Голос жінки, єднає країну».